Близько опівночі 1 липня російська армія знову вдарила по Одеському регіону крилатими ракетами. Внаслідок обстрілу загинула 21 людина, серед них одна дитина. Ще 39 осіб постраждало. Влучання трьома ракетами стратегічної авіації Ту-22 прийшлося на селище міського типу у Білгород-Дністровському районі. Одна ракета потрапила до 9-поверхового житлового будинку. Відбулася часткова руйнація будівлі з подальшим займанням прибудованого до неї магазину на площі близько 20 квадратних метрів. Друге влучання сталося за базою відпочинку. Зруйновані триповерхова та чотириповерхові будівлі. За інформацією, будинок був приблизно наполовину заселений. Це було близько 150 до 160 людей. По тим спискам, які робили там через родичів, сусідів, начебто на даний момент уже в будинку нікого немає. Тобто знайшли загиблих, знайшли вже усіх. Але роботи ще тривають, перепровіряють рятувальники по поверхам, розбирають завали, роботи ще тривають. По базі відпочинку є інформація про те, що під заваловими ще можуть знаходитися люди, тому роботи наразі тривають. З-під завалів було врятовано 7 людей, у тому числі 3 дітей, уточнили рятувальники. Тіла ще 4 загиблих, серед яких одна дитина, були знайдені на базі відпочинку, куди, як стверджується, потрапила друга ракета. Йдеться про санаторій «Хвиля», розташований приблизно за 150 метрів від постраждалого житлового будинку. З'ясувалося, що санаторій був відкритим та працював у звичайному режимі. Відомості щодо вказаної трагічної події вже внесені до єдиного реєстру досудового розслідування за статтею 438 частина 2. Слідство доручено проводити міжвідомчій слідчій групі за участю слідчих служби безпеки України і Національної поліції. Це ракета типу X-22. Я хочу сказати, що ми продовжуємо збирати рештки цієї ракети. І її головний елемент, безумовно, двигун, який поки що на дану хвилину не знайдено, але це буде зроблено протягом ближчих годин для того, щоб остаточно переконатися в типі ракети. Атака на регіон відбулася наступного дня після того, як Міноборони Росії оголосило про виведення гарнізону з українського острова Зміїний у Чорному морі. Їхня влада назвала це жестом доброї волі. Українські військові у свою чергу повідомили, що росіяни квапливо евакуювались 2 швидкісними катерами після обстрілу з боку України. Зазначу, що контроль над островом грає ключову роль у боротьбі на північно-західній частині Чорного моря для захисту узбережжя Одещини та підходів до Одеського порту.